Уже від ранку п'ятниці соцмережі рясніли інформацією про колапс на дорогах. Через опади та різке зниження температури першими здалися тролейбуси. Почали обмерзати контактні дроти, від чого траплялося коротке замикання і громадський транспорт робив вимушені зупинки. Особливо це було помітно на мостових переходах і набережних. У КП «Дніпровський електротранспорт» фіксували зниження швидкості тролейбусів та повідомили. Намагалися допомагати водіям долати надзвичайні ситуації. Та уникнути колапсу не вдалося. Численні дорожньо-транспортні пригоди траплялися на кожній магістралі Дніпра. Рух міських маршрутів загальмувався майже на 60%. І звичні інтервали руху містянам довелося помножувати на 2, а то й на 2,5. Щодо аварії на дорогах. Масштабна ДТП трапилася на вулиці Березинській, 24А. Там, пишуть свідки в соцмережах, водій натис на гальма і авто понесло. Як наслідок, він влетів у позашляховик, після чого його викинуло на узбіччя. Дісталося і водіям на селянському узвозі. Вони не могли здолати шлях, а в огорожі опинився трактор. Зафіксували аварію і на набережній Заводській. На Криворізькій трасі в бік Кривого Рогу через ДТП зупинилися фури і утворився великий затор. Це далеко не весь перелік надзвичайних подій на магістралях міста і поза ними. Синоптикам поки немає чим нас потішити. Завтра невеликий сніг і зниження температури повітря. Вночі 10-15, день 4-9 градусів морозу. Весь наступний тиждень погода отримується холодна, без опадів. Вночі до 18 градусів морозу, день до 10 теж сонечко мінус. Потепління, кажуть у гідрометцентрі, поки не слід чекати. Холоди триматимуться до кінця другої декади лютого. Це все-таки місяць лютий, наголошують синоптики, і така температура повітря і, власне, опади є нормальним явищем. Тож бережіть себе і бувайте здорові! Інна Шинкаренко, Кирило Бережний, Ольга Владимірова та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.